як навесні до дому винена. Так вину я до батьківського краю. Тут зачерпну криничної води і придулюй до гілочки калини. Ніде я тут не гомонять сади. Машини перед співом солоніно. Українська родина душі берегиня. Опідучину змай, материнське тепло. Українська родина, народу святиня. Не віє, не хай, це живе джерело. Тут на святку прибранім столі. Українська родина, народу святиня, не віє, не дай, це живе джерело. Українська.